Залучення інвестицій. Херсонщину відвідала делегація Туреччини. Підприємці познайомилися з роботою місцевих підприємств і поділилися з українцями власним досвідом. Що побачили гості з Туреччини в українському Причорномор'ї, далі в сюжеті моїх колег. Майже 3 десятки фермерів, підприємців та посадовців з Туреччини прибули на Херсонщину. Більшість – провінції Такірдаг. Тут вони вперше. Торговельно-економічні відносини між Туреччиною та Україною на високому рівні, але ми прибули до України, щоб поліпшити їх, а також досягти нового рівня в економічному становищі обох країн. У провінції Такірдаг, як і на Херсонщині, живе чимало кримських татар, які переїхали до Такірдага багато років тому. Ми хочемо наголосити, що ми, як кримські татари, визнаємо Крим лише в складі України. Про інвестиційний клімат та особливості аграрної галузі Херсонщини гостям з Туреччини розповів керівник області. Інвестори з Турецької республіки будуть інвестувати в першу чергу в сільгосппереробку не лише для потреб ринку України чи Туреччини, а для потреб ринку третіх країн. Під час перемовин в ОДА сторони домовилися про поглиблення двосторонньої співпраці та збільшення товарообігу. Туреччина займає перше місце в експорті та друге в імпорті продукції на Херсонщину. Аби збільшити показники, сторони домовилися про відкриття кількох спільних підприємств. На жаль, товарообіг з Херсонською областю, наприклад, за 7 місяців 2019 року склав лише близько 50 мільйонів. Це означає, що ми маємо величезний потенціал, який ми маємо реалізувати в співробітництві турецьких компаній з Херсонської області. У нас було вкрай мало інформації про Херсонщину. Нам потрібно розвивати співпрацю, і ми сподіваємося, що це перша, але не остання зустріч із нашими українськими партнерами. Після офіційної частини учасники зустрічі обмінялися пам'ятними сувенірами. Далі для турецької делегації влаштували ознайомчу екскурсію регіоном, щоб познайомити із потужностями та інвестиційними можливостями Херсонщини. Почали із села Роздольне. Тут на місцевому підприємстві вже понад 10 років заморожують овочі та фрукти за новітньою технологією. Обладнали його найсучаснішою американською та європейською технікою. Продукцію продають і за кордон. Наразі вільних площ бракує, тож вирішили розширити завод. Тому зацікавлені в іноземних інвестиціях і виходу на нові ринки. У нас є можливості для того, щоб ми здобули стандарти європейські, для того, щоб ми більше експортували продукцію, більш стабільно експортували продукцію. Стереотип про неефективність державних підприємств успішно руйнує дослідне господарство Асканійське. Сучасна система зрошення та родючий чорнозем забезпечують високі врожаї зернових. Середній рівень зарплати по украинским меркам довольно-таки неплохой. Это 10 тысяч гривен. Штат хозяйства составляет 370 работников. Из них, порядка, наверное, 250 работников заняты в животноводстве. Велика рогата худоба, коні, кози альпійської породи. Успішно на Херсонщині розвивається і тваринництво. На цьому підприємстві втручання людини у всі процеси від доїння до годування тварин мінімальне. Аби втілити в життя плани щодо розширення, потрібні інвестиції. На сегодняшний день мы уже производим более 48 видов сыра, плюс йогурты еще мы делаем, сметану и масло. Это все представлено у нас и в нашем магазине, и мы уже начали распространять это все по сетям. 6 мільярдів гривень інвестували торік іноземці в сільське господарство Херсонщини. Місцеві підприємці та посадовці запевняють, це не межа. Повернувшись на батьківщину, ми розробимо взаємовигідні проекти щодо співпраці. Їх презентують і іншим підприємцям. Тож незабаром херсонських агровиробників чекатимуть у провінції Такірдаг. Там українці на власні очі побачать, як працюють турецькі колеги. Ріана Алієва, Олександр Панченко, Павло Олійник, Заман, АТР.